Всім привіт! Сьогодні в огляді ніж від компанії Rough Rider, модель 966. Це трапер, тобто ніж з двома клинками. Руків'я вигнана з мельхіору та синтетичного матеріалу, який схожий на якийсь там нічний туман, судячи з назви, чи там як її перекласти правильно. Тобто він такий, якщо вглядатися, він малюнок об'ємний там. От. Такий дуже цікавий. Піни з білого металу, лайнери латунь, клинки з сталі 440А. Основний клинок має гравірування Midnight Swirl. От. Тут, як звичайно, надписи 440 Razor Sharp Steel, модель. От тут лого компанії. Інший клинок, класичний для трапера, використовується для розбирання звіра, щоб не пошкодити. А в сучасному житті такий клинок стане у нагоді там, при відкриванні, наприклад, посилок, розрізання стрейч-плівки чи скотчу, щоб не пошкодити вміст посилки. Я перевіряв, це дуже зручно. Тобто або ставити палець на кінчик для контролю різу і знизу підрізаєте там пакет чи плівку. Або якщо це запакована коробка, то просто кінчиком прорізається отвір, кінчик вставляється під плівку на поверхню коробки і просто ведеться, він розрізає її досить легко і не пошкоджує вміст. От. Дуже цікавий ножик, значить по параметрах приближимося. Довжина обох клинків однакова, 89 мм. Повна довжина розкритого ножа 187 мм. Товщина клинків по 2,3 мм кожний. Вага приблизно 110 грамів. От. Такий собі ножик. Досить цікавий. Якщо сподобалось, ставте лайки. На цьому все. Дякую, до побачення.